Вітаю, шановні глядачі, підписники і навіть хейтери. Хочу вам сказати, що в назві відео я пожартував про АК-12. Насправді його в мене немає, хоча іноді і хотілося б мати для колекції, скажімо так, щоб порівняти з тими калашами, які створювались в Радянському Союзі. Тому що, ну, чесно кажучи, те, що було після 90-го року, вже, ну, радянська мало не говорився, але це так. Тому що Рашка називає себе правоприємником Радянського Союзу, але, скажімо так, культура виробництва дуже в них змінилася. А те, що вони зробили з калаша, в основі сам калаш, який ні грама не змінився з 50-х років, хіба що вони з заводу зробили те, що не треба от робити зараз. Тобто є планка на кришці ствольної коробки, в принципі цівка пластикова, хіба що перенесли мушку на газові блоки. І я не пам'ятаю, там регульований газблок них, чи так просто для красоти зроблений. І байонетне кріплення полум'я гасника. Ну, це майже все. А так, нічого не змінилось. І скажу так, що АК-12 мені дуже подобався в його прототипі. А коли все залишили практично як є, ну, немає сенсу. Але сьогодні я хочу поговорити про оцей витвір радянського, так сказати, автомата будування, який тут рік, 69-го року, цей був АКМ, я не оговорився, і ви можете сказати, який же це АКМ, якщо тут рамочний приклад. Все по порядку, зараз трошки розкажу. В базі це був АКМ, який переробило підприємство «Маяк». Зараз він називається МКМ 072СБ 762/39. От, стоїть клеймо, я номери не буду показувати. Так, 69-го року, і клеймо зірочка. Тут навколо шпильки, яка тримає цей блок під ціликом. Ще три клейма якісь, але я не буду зараз в це глибоко, скажімо так, занурювати, щоб не подовжувати відео. Сьогодні ми говоримо просто про тюнінг, який я зробив, тобто знайомий мій попросив трошки підігнати деякі речі. Зараз я розкажу, що я робив. Ну і загальний вигляд, як ви бачите. Давайте пробіжимось. Що встановлено? Встановлено полімерні цівку і накладку на газовідводну трубку від FAB Defense Line Israel. Написано, називається АК. Якщо буде видно, я покажу тут, а в принципі я покажу ближче. На вставочках АКЛ-4774, тобто універсальна така штука, яку можна поставити і на АК-47, і на КМ, і АК-74. Верхня накладка тут має позначку АКУ-4774. Ну, звичайно, на КСУ вона не стане, тому що там оці направляючі, вони вужче зроблені. І, на жаль, у мене зараз Ксюхи нема з собою, щоб це показати, але повірте мені на слово. От, я не раз ще буду казати цю фразу. Далі, кришечка з планкою Пікатіні. Я, чесно кажучи, на даний момент вважаю, що це саме оптимальна кришка для того, щоб встановлювати на неї якісь прицільні засоби, тобто коліматори, наприклад, навіть оптичні приціли можна ставити, і кришка буде тримати. На жаль, я не знаю, чи є підробки зараз цієї кришки FAB Defense, але от саме ця кришка, вона відрізняється від тої, що є в мене. Навіть коробки відрізняються. Дивіться, ця кришка, що зараз стоїть на калашматі, була от в такій коробці. Так, тут написано Keep Israel, FAB Defense, але ось тут FAB Defense написано через крапочку. Коробка відрізняється абсолютно від оригінальної. Давайте подивимося. Так виглядає оригінальна знизу. Звичайно, є тут написано fabdefense.com. Все наче як положено, але все-таки, якщо дивитись, зверніть увагу, як написано тут fabdefense і тут. Тобто це різні речі, і я зараз, коли кришки зніму, я вам постараюсь показати, чим вони відрізняються всередині. Ну, як мінімум, вони навіть оцією картинкою на самій кришці відрізняються, і
Чому це не оригінальна кришка, я вважаю? Тому що її довелося трошки підпилювати, щоб встановити сюди на АКМ. Сам власник вже поставив собі прорезинену рукоятку FabDefense. Ергономічно, в принципі, зручна, але це на поціновувача, як то кажуть. Я просто для красоти приліпив зараз Vector Optics колиматор і магніфаєр. От. І від попереднього проєкту, по посиланню, який ви можете глянути, я показував про Vapor 308. Власник ще не забрав до нього ввіз, така зелененька рукоятка теж FabDefense. Скорочена рукоятка переносу вогню. І FabDefense, це у нас Altimac, FabDefense магазин із віконцем. І чому магазин, скажімо, пісочного кольору, а рукоятка зеленого? Да, відповідь дуже проста. Тому що мені просто влом було десь лазити по коробкам і шукати чорну рукоятку. Тим паче в мене FabDefense рукояток нема. А магазин чорного кольору в мене лежить в сейфі, просто забитий набоями. Є такі коротенькі Altimac, теж FabDefense. І, скажімо так, нюанс цього маяка МКМ в тому, що є в нього тут не шпилечка, як вона називається, заклепка така, і вона трошки затруднює встановлення магазинів, от саме Altimac, вони трошки ширші, ніж звичайні. Трохи починає тут викусувати пластик всередині, ця заклепка. Ну, а так загалом можете побачити, як виглядає калаш з майже повністю обвісом FabDefense. От, за деяким виключенням, наприклад, прикладу. Добре, давайте зараз я вам дещо ще скажу. Ну, те, що стосується розвитку самого каналу. Є у мене група в Телеграмі, є канал в Телеграмі, посилання будуть під відео в описі. Також є група, де ми спілкуємося, чат в Телеграмі, теж посилання під відео, або можна з каналу потрапити туди. Так, вибачаюсь. Зразу скажу, що контингент у нас там такий трошки специфічний, тому якщо вам здається, що всі не сповна розуму, ви просто якийсь час посидьте там, просто можете помовчати, почитати, і потім ви зрозумієте, що люди просто прикалуються. Тобто не треба зразу реагувати, що там всі на голову двинуті. Жарти доволі такі специфічні, але якщо звикнути, то в принципі в чаті можна знаходитись і навіть нормально себе почувати, про щось спілкуватись і обговорювати деякі речі. Також у мене є сторінка в Фейсбуці. Не так часто я її обновляю, але новини якісь, от, скажімо, анонси і самі відео з'являються на Фейсбуці, на цій сторінці частіше, так само, як і на каналі в Телеграм, чим вони з'являються на самому Ютубі. Тобто, якщо ви будете підписані на Телеграм-канал і Фейсбук-сторінку, ви це відео зможете подивитись трошки раніше, звичайно, чим воно з'явиться на Ютубі. Ну і також нагадаю, і скажу так, що жодного разу не вимагаю, не прошу, але, скажімо так, прошу розглянути можливість підтримки мене, мого каналу. Хто зможе на Patreon, хто зможе на карти українських банків, хто зможе на PayPal, є в мене адреса, хто зможе просто стати спонсором прямо тут на Ютубі, натиснувши кнопочку «Спонсорувати». Трошки так, самі знаєте зараз ситуацію в країні, в світі, і ситуація така, що, скажімо так, підтримка б не завадила. Тому, хто може, ну, підтримуйте. Хто не може, ну таки. Просто тоді пишіть коментарі, хоча б, щоб було більше коментарів під відео, щоб відео піднімалось в рейтингах, і тоді його більше людей зможуть побачити, і, можливо, хоча б на переглядах YouTube мені щось там кіне. Хоча це, ну, на це сподіватись сильно не варто, тому що збройова тематика на Ютубі не дуже монетизується, і, ну, самі розумієте, а все це коштує дурних грошей, і просто так показувати через якийсь час я просто це вже не зможу. Ну, якщо не будуть люди допомагати. В даному випадку збірка зброї різної на замовлення,
Можливо, щось заплатять. Побачимо, як воно буде. Коротше кажучи, теж нагадаю, що по Україні, хто там Київ-Київська область, хто хоче якийсь подібний кастом, звичайно, без втручання в, скажімо, основні вузли зброї, от я можу щось робити і потім вам показувати, ну і, можливо, на цьому зможу трошки підзаробити. Добре, попрошайничеством, як то кажуть, позаймався, давайте ближче до діла. Що саме довелось тут робити? Коли власник він намагався сам встановити цю цівку, я так розумію, що все-таки ну, ізраїльтяни, вони такі люди ну, прагматичні і просто так фігню робити не будуть. Тобто цівка і накладка тут зроблені таким чином, що вони дуже тугі і надягнути просто деякі ці речі, чи вдягти, скажімо так, на... поставити, встановити на сам калашмат доволі важко. Тобто двома руками це майже неможливо зробити. Тут цівку треба або розпирати, яким чином, щоб вона налізла на коробку. Вона в своєму профілі, коли лежить просто в коробці при постачанні, вона звужена дуже сильно і треба оці верхні краї розвести, щоб насунути на саму ствольну коробку. Але тримається потім мертво. Передня оковка реально невеличким молоточком мені довелося забивати, щоб все сіло на свої місця. І таким чином я просто в лещата затиснув саму ствольну коробку і натягував на неї саму цівку. Але більш-менш нормально вона залізла, стала. От з накладкою довелось все-таки трошки так потанцювати і немало, хоча я зробив я це швидко, тому що власник каже, якщо зробиш там за 2-3 дні, то добре. А я тільки приніс калашмат додому, зразу сів його робити. Ну, я не знаю, мабуть, в мене на це пішло ну, пару годин максимум, тому що тут я ще осем міняв, там дещо підганяв. Коротше кажучи, я коли завзятий, то я роблю швидко от, і сподіваюся, що якісно. Ну, так як встановлена накладка, наче й непомітно, що воно тут щось пилялось, але пиляти все-таки довелось. Якщо ви звернете увагу, от ці упори, які тримають базову, наприклад, накладку, бачите, тут є такі зменшені пропили. І на них ставиться ця накладка в ці направляючі, просто провертається таким чином. В даному випадку теж довелось прокручувати саму накладку, але довелось спиляти цілих 3 мм цього полімеру. Тому що просто накладка реально не ставала. Я так розумію, що спеціально конструкторами передбачена така штука, тому що ну, вони ж все-таки робили для радянської зброї, де допуски там плюс-мінус автобусна зупинка. От, тому і на АК-47 ще він повинен був ставати ця накладочка. Тому вони залишили місце, скажімо так, для творчості. Але з допомогою Дремеля, там деяких камінців, просто пройшовся і над цією виборкою трохи зняв пластику. Також зсередини трошки довелося тут, бачите, куди доходить сама планочка зверху. Теж довелося тоншим дремелем туди, ну, фрезою залазити, вибирати, щоб воно все стало нормально і прокрутилося. Інакше воно просто, ви не зможете провернути саму накладку. Я не фоткав, нічого не знімав, коли це робив. Пластик, до речі, дуже легко обробляється. Таке відчуття, що це якийсь текстоліт. Тобто я думав, що там доведеться довго щось робити, воно буде плавитись. Ні, він трошки так підплавлюється, але якщо не на великих обертах, то можна це поступово знімати. І, в принципі, я доопрацював цю штуку. Як бачите, вона стала. І те, що я казав, ізраїльтяни, вони дуже в цьому плані так підходять. Зроблено так, що воно не те, що не люфтить, його, мабуть, знімати буде важко. Тобто воно так встановлено таким чином, що затискається в своїх місцях і нікуди не дівається. Знову ж таки, сама накладка має знизу такі виступи, які входять в пази в самій цівці. Вони, тобто вони застібаються. Я зараз спробую просто все це відкрити, вам
показати трошки. Тобто кришка так стає, що вона нікуди не буде люфтити, і навіть якщо тут будуть якісь прицільні стояти, вони нікуди не дінуться. Тобто при встановленні повторному повинно все стати назад, нікуди не повинно діватись. Така от штука. По кришці зараз я розкажу, давайте трошки розберу, все-таки спробую розібрати. І показати. Так, я, мабуть, оце все познімаю, що тут встановлено. Воно у мене майже на швидкоз'ємах. Кришечка працює так само, як і оригінально, тобто треба тут віджати деякі моменти, щоб все відійшло назад. Таким чином вона знімається. Запобіжник, до речі, власне хотів замінити, але, каже, не знайшов ось такою під палець штукою. Я трошки його відігнув. Хто, до речі, не знає запобіжник, щоб легше ходити, невеличкий лайфхак. Треба його просто перевести вниз і відтягнути назовні. Ну, не з усією дур'ю, звичайно, а так трошки, щоб потім він просто, бачите, так легше ходив. На моєму калаші я взагалі одним пальцем управляю, але тобто повинна залишатись якась упругість для того, щоб він сам не перемикався. Тому що я на ксюсі був сильно зробивши, у мене дуже легенько бігав, і на заліку у мене випадково при досиланні магазину передьоргування у мене переключилось на АВ, і я замість одного пострілу зробив два. Така фігня у мене була. Так, витягуємо. Звичайна рама стоїть. Власник не займався полегшеною ще. До речі, скажу, що я замінив ОСМ. Власник попросив. Ну і кришка у нас знімається просто. Тобто повертаємо ексцентрик і знімаємо саму накладочку. Ось те, про що я казав. Бачите, знизу такі виступи. Вони позиціонують саму накладку в цівці. Тут є відповідні заглиблення. І трохи трубка стає з деяким натягом. Зараз я спробую показати. В принципі, тут нічого складного нема. А, і те, що зразу не показав, є на накладці додаткові планочки пікатіні. Можна там під ліхтаря або ще щось поставити. Тобто вони, їх можна зняти, вони окремими болтами з гайками прикручуються прямо до накладки. Ставиться все назад. Доволі просто, але отут, якщо звернути увагу, бачите, повинно зайти в пази, і це треба з деяким зусиллям зробити. Воно там розширяється, цівка, і треба це все вдавлювати на свої місця, щоб провернути. От, я вже трошки його розробив, що воно стає на своє місце, і, в принципі, от бачите, все тримається мертво. Так, давайте, поки я не зібрав, я вам розкажу невеличкий, можна так сказати, лайфхак, який я помітив у власника цього карабіну від маяка, скажімо так. Дивіться, я перевстановив йому ОСМ, тому що власник жалівся, що йому сушить палець. Тобто у маяка стояла, от зверніть увагу, простий ОСМ без уповільнювача курка. Тобто просто сам спусковий гачок і шептали, уповільнювач зняли зовсім. І якщо звернути увагу, то у деяких маяків, де складається приклад, як я сказав, це був у дівчасті АКМ, тобто в нього тут була серга і була дерев'яха, поставили цю рамку. Тобто тут в ствольній коробці випилювали місце для того, щоб зайшов цей приклад сюди. З іншого боку випилювали місце під вихід кнопки. Видно, що кнопка нестандартна, здається, зроблений приклад, не ясно звідки зроблений. Тут видно ось місце кріплення, звичайний шуруп такий під хрест зроблений. Чи болт якийсь, ну, коротше кажучи,
І якщо дивитись на спусковий гачок, то видно, що тут обломана деяка частина. Частина ця належить до механізму блокування пострілу при складеному прикладі. Тобто до самого спуску була прикручена певна приварена певна деталь, яка заходила всередину. Деталь, яка приварена до спускового гачка, натискала на відповідну деталь всередині механізму блокування. В даному випадку, якщо подивитись, то до речі, залишився, от чи мені подобається маяк, що в ньому залишився важіль автоспуску. І як бачите, коли затворна рама всередину не встановлена, то постріл не можливо зробити, тому що сам важіль блокує курок. Курок, до речі, те, що у базі залишався, він теж не пиляний. До речі, якщо звернути увагу, тут є зуба. У мене на форті такого нема. Якщо, до речі, буде комусь цікаво, я спробую зробити порівняння ОСМів бойового і звичайного оцивільненого калаша від форта, наприклад. Тому що, як бачите, у маяка тут, можна сказати, стоїть бойовий ОСМ. Ну, за винятком того, що в нього спиля не шептало і автовогню тут бути не може. От. Я спробую це показати, коли зберу все назад. Коротше кажучи, зараз можна зробити постріл, коли приклад розкладений. Так, зараз ми імітуємо, що прийшов назад затворна рама. І дивіться, приклад складений, але постріл зробити можна. Як утворився цей лайфхак? Розповідаю трошки ближче, намагаюсь показати. На спусковий гачок приварена певна деталька, яка натискає на механізм блокування складеного прикладу. І таким чином, коли приклад складається, цей механізм відходить назад в бік тильника прикладу. Але якщо звернути увагу, то тут, коли мінялася пістол-гріп від FabDefense, у неї болт не такий, як в стандартному калаші, який не виглядає сильно в коробку. А тут був болт довший, і коли рукоятка прикручувалась, то цей болт натиснув на саму планку механізму блокування складання, і в результаті він відломив частину пластини від спускового гачка. Таким чином у нас цей механізм заблокувався в складеному вигляді, тобто болтом ось він знизу підпирається. І таким чином, навіть коли ми складаємо приклад, то механізм просто не рухається. І таким чином ми отримуємо, скажімо, варіант звичайний, що з розкладеним, що складеним прикладом. І при цьому він може здійснювати постріли. Така ситуація. Ще деякі моменти. Я так бачу, чи перероблялась трохи застібка самого прикладу, тому що, наприклад, у Ксюхи, там, у 74-ок, вони зроблені повністю металеві, просто металевий гачок. А тут із пластини вигнута ця штука така закруглена, і пальцем не треба натискати на цю штуку. Ви просто берете приклад, отак, і здюргуєте його і розкладаєте. Тобто це невеличке таке прискорення, але дуже-дуже корисна штука. І здається, воно тут зроблено без осі. Ага, це зроблено, це не стандартна штука. Якщо звернути увагу, то тут є два болти. І як я вже сказав, це коробка від АКМ. Тобто випилено тут, щоб встановити приклад, і щоб встановити механізм складання прикладу, просто прорізаний тут квадратний отвір, встановлена ця деталь якби з підпружиненого матеріалу, і вона просто прикручена під вкладишем, який тримає ствол. Таким чином маяк, скажімо так, доробляв цей варіант для складання прикладу. Так, наче всередині все, давайте я буду збирати його назад. Покажу вам деякі моменти, що автоспуску тут все-таки немає.
стандартна тут направлялка з пружиною. І те, що я казав, дивіться, по кришкам трошки зупинюсь. Давайте я візьму оригінальну кришку. Так, а де оригінальна кришка? Оригінальна кришка в мене лежить в цій коробці. Зараз я її просто поклав, щоб порівняти. Дивіться ближче, чим відрізняється оригінальна кришка зверху від неоригінальної. Я думаю, що по написам ви побачите, чим відрізняються написи. Якщо звернути увагу, то насічка на оригінальній вона більш мілка, чим на цій, скажімо так, підробці. В попередній частині наче все схоже. І саме основне, що якщо брати всередині, чим кришки, то вони майже нічим не відрізняються. Дуже схоже все зроблено. Єдине, що в оригінальної кришки всередині йдуть написи буквенні, тобто з англійського шрифту. А оця, що якби не оригінал, у неї йдуть якісь цифри. Якщо дивитися по обробці від ферзи, то таке відчуття, що ну, один і той же, скажімо так, ЧПУ це робив, але є таке все-таки відчуття, що це якесь литво, не оригінальна кришка. І те, що мені довелося зробити, це підпилювати дремелем трохи передню частину, тому що по товщині вона була більшою, ніж в оригінальної, і не заходила в паз блоку, який під цілком знаходиться. Тобто трішки дремелем я зняв, в результаті цього все нормально стає. По елементу зажиму наче все дуже схоже, і в принципі тугий затискач, все нормально стає. Ну, задня частина, все воно затискається більш-менш нормально. Але якщо брати навіть от не оригінальна і оригінальна, по цифрам, я думаю, ви побачите, що вони трошки навіть зміщені і не так виглядають. Знову ж таки, відносно ваги, таке відчуття все-таки, що не оригінальна, ну, трошки важча. Ну, можливо, там грамів 30-50, можливо, навіть менше. Ну, мені таке відчуття, що все-таки вона трохи-трохи важча. От. І по якості обробки видно, що на оригінальній є такі, наче проходились наждаком зверху, навіть поверх цього видно анодування, поверх анодування кришки видно, проходились, і причому на бокових частинах. А не оригінальна кришка, таке відчуття, що заполірували нормально і зробили, от саме візуально воно виглядає краще, ну якщо не брати до уваги криві написи, ніж на оригінальній кришці. На оригінальній таке відчуття, що ну, їм було пофіг. Головне, щоб кришка робила свої функції. Але не оригінальна кришка доволі нормально стає на своє місце тепер після доопрацювання. Все застібається як повинно. І після цього ми просто затискаємо важіль, який упирається знизу в застібку, як вона називається, задню частину направлялки бойової чи зворотньої пружини. Все стає на своє місце, і кришка взагалі не люфтить. От мене деякі люди на Фейсбуці питали, я фотографії викладував, чи не зміниться СТП. Сьогодні свою зброю власник повинен забрати, він встановить коліматор і хоче поїхати зразу перестріляти. Я його попрошу, щоб він потім відписався, можливо, навіть під цим відео, поки він постріляє, там будуть якісь результати. Я думаю, він відпишеться і скаже, чи є, скажімо, відхід по СТП, якщо кришку зняти. Я попрошу, щоб він кришку трошки постріляв, відкрутив і потім поставив назад. От, я сподіваюся, що він результати потім напише, але я так думаю, що так як кришка розклинюється, то СТП нікуди не піде. От у мене кришка на моєму калаші, наприклад, кришка від Texas Weapon Systems, ТВС так звана. Але вона, як куди не ходи, вона без заднього зажиму, вона все-таки трохи люфтить. Але коли ви цілитесь, у вас приціл стоїть на місці. І кришка у мене відкривається, там періодично все, і, скажімо так, відхід кудись СТП я не помічав. На цій кришці, я думаю, взагалі він нікуди не подінеться, то СТП. От. І можна, я думаю, навіть використовувати
такі приціли, типу загонників для того, щоб можна було більш влучно якось стріляти, чи щоб так, як тут ставиться вона. От таким чином можна зробити, думаю, а-ля, як то кажуть, ну такий мем, снайперський калаш, але таким чином, я думаю, можна щось придумати. От, тобто використовувати як невеличкий коліматор, такі приціл загони, а при швидкій зміні кратності можна і стріляти і на 100, 200, навіть 300 метрів. І я думаю, буде все нормально. До речі, є ще один момент. Подібну кришку, репліку такої кришки, але своїми змінами робить харківське підприємство МЄ. Тобто у них задня частина повністю така сама, як і тут на FabDefense, але передня зроблена не з такою застіпкою, що ставиться в базу цілика, а зроблене подовження і замість цілика кріпиться в оцей отвір. Тобто цілик знімається, кришка тут подовжена, передня частина зроблена, як здається, у кришки від фірми Parabellum. Тобто вона кріпиться сюди, може таким чином підніматися. От, ну, фактично зроблено, як на тому ж АК-12. І зверху цього кріплення повторена ця частина звичайного калаша. Тобто кріпиться кришка від ім'є сюди, в це місце, і зверху переставляється просто штатний цілик, ставиться на місце. Тобто і кришка стоїть, і цілик. Тут, як бачите, цілик лишається отаким от чином. Але є мінус, що ця деталь заважає трошки при постановці цілика на режим постійного прицілу. Тобто він стає тоді трошки вище. Ось тут, коли вставлено кришка, бачите, то цілик трошки буде вище стояти. Таким от чином. Давайте я вам тепер покажу те, що обіцяв, що автомата тут немає. Тобто зараз у нас стоїть на одиночці. От. Ми, наприклад, передьоргуємо, відпускаємо. Це у нас одиночка. Тепер ми вмикаємо на автомат. Бачите? А якби автоматичний режим спрацював, тобто шептало, якби було ціле, то курок би автоматом зривався, і я б при тому, коли відпустив спуск, то я б не зміг другий раз натиснути, щоб здійснити постріл, тому що курок уже був би спущений. Ну і трошки варіант із складеним прикладом, давайте подивимось. Все працює. А такий невеличкий лайфхак, хто буде міняти собі пістолетну рукоятку, що болтом, все-таки я казав власнику, трошки болт підточити, іначе механізм не буде працювати, а болт там піднявся і просто зламав стандартний механізм. Знову ж таки, заміна ударно-спускового механізму, як бачите, тут ну, трошки зроблено доволі незручно, коли йде рама назад, то по пальцю трошки, ну, буває відчуття, що б'є. Тобто палець трохи назад відскакує і не можеш його весь час тримати. В даному випадку вже встановлено механізм, звичайно, з опиляним шепталом. Це цивільний ОСМ, але на ньому є, як то кажуть, уповільнювач, заторможувач курка. Коли рама б'є по курку, курок опускається, трошки воно зглажує цей момент удару по стріляючому пальцю. Ну так, в цілому, такий виходить калаш. І можна, скажімо так, на таку кришку ставити собі певні речі. Такий виходить девайс для стрільби. Все, друзі, на цьому, мабуть, все. Хотів, як завжди, зробити
коротеньке відео, і як завжди, воно вийшло, мабуть, доволі довгим. Але я сподіваюся, що ви витратили час недаремно і комусь було воно корисне. І, можливо, хтось захоче собі зробити щось подібне, підігнати свою зброю під себе, під певні задачі, зробити її, скажімо так, витвір старого радянського збройового виробництва більш сучасним, красивішим, зручнішим і так далі. Ще забув сказати про полум'ягасник. Як бачите, тут стоїть полум'ягасник від АК-74, але встановлений він через перехідник. Якщо подивитися сюди, це ж 7,62, у нього тут різьба 14 на 1 мінус, тобто ліво. Тут стоїть перехідник спеціально зроблений. Я так розумію, що, можливо, це навіть робили ті ж самі маяковці. Тобто він по лівій різьбі накручується на стандартну дульну різьбу, а потім вже на цю різьбу зовнішню, яка зроблена 24 на 1,5, от права, звичайно, накручується звичайний дульний від АК-74. От, але, як бачите, тут у нього кілька таких режимів. Я спробував трошки піджати, тобто я докрутив стандартний той перехідник і сюди докрутив дульник, щоб він став на свій стопор ствола. Ну, це я так розумію, що маяковці намагалися зробити із АК-74. Все, ще раз дякую. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на сторінку в Фейсбуці, приходьте в наш телеграм-чат. От, не бійтесь, приходьте, посидьте, залишайтесь. Ну, а хто хоче мене підтримати, всі посилання, підтримати мене і мій канал, всі посилання будуть в описі під відео і в першому коментарі. Там є банківські карти, є посилання зразу на платіжні системи, є на систему донатів українську, також можна на PayPal задонатити або стати спонсором прямо тут на YouTube, натиснувши під самим відео кнопочку «Спонсорувати». Все, ще раз дякую за увагу. Все буде Україна, переможемо. Бувайте щасливі.